Привіт, друзі! Сьогодні я з вами поділюся останніми новинами, які трапилися за декілька останніх днів. Тому, щоб не пропустити найцікавіше, далі дивимось у відео. Щодо змін, які мали б... Впровадитись 1 грудня щодо страхових полісів. Я ніде не можу знайти офіційної інформації. Якщо ви подавалися на візу, починаючи вже від 1 грудня і вам у візовому центрі щось повідомляли, то обов'язково повідомте про ці зміни в коментарях під цим відео або ж напишіть мені в приватних повідомленнях на Фейсбуку. Посилання на мій Фейсбук ви знайдете в описі до цього відео. А зміни, які повинні були впровадитись, це перелік страхових полісів, повинен бути змінений, і також вид заповнюваної анкети. Яка потрібна для того, щоб податися на польську національну візу? Також хотів би вам повідомити, що, як повідомляється на офіційному сайті Вінницького консульства Польщі на території України, що воно відновлює роботу вже починаючи від 2 грудня. Також для тих людей, які слідкують за моїми суботніми випусками, хотів би вам повідомити, що в суботу я озвучував інформацію про те, що в нашому місті Жешу. Трапилася така неприємна ситуація, де двох українців порізав їхній співмешканець. Ну і звичайно, нещодавно він сам здався до поліції, прийшовши. Ну і його звичайно заарештували. Тепер буде вестися слідство. Ну і так відомо, що з ним буде. Він піде за грати. Звичайно, неприємно, друзі, що трапляються ось такі випадки, адже. Ти не знаєш, що буде з тобою завтра і що може з тобою трапитися завтра. Також хочу вам повідомити і приємну новину, а саме про те, що в Польщі йде спад на захворюваних на коронавірус. А саме він уже за останній день був меншим як 14 тисяч. А це означає, що якщо ця поділка буде меншою 10 тисяч в майбутньому. То Польща перейде до жовтої зони, і це означатиме, що не потрібно вже буде носити маски, так як це потрібно зараз робити. І до речі, щодо масок, друзі, зараз в Польщі прийняли нові міри, і якщо вас, наприклад, в магазині або ж на вулиці спіймає стражмійська, або ж поліція, або ж, наприклад, ви будете десь біля колейових торів, знаходитися, тобто біля залізно. Дорожніх переїздів, то ви можете отримати мандат в тисячу злотих. Тепер карають більшими такими мандатами для того, щоб менше людей порушували ось ці правила, які впроваджує наш жонд, а саме уряд, і щоб люди більше боялися, напевно, нашої влади. Мені це не подобається особисто, так як я ненавиджу ходити в цій масці, адже я здавав тест на коронавірус. Він виявився негативним і плюс до того. Я просто маю алергію і мені не зручно в ній ходити. А якщо навіть я буду мати довідку, то мене логічно просто можуть не впустити до магазину, навіть якщо я цю довідку покажу. Тому, друзі, я стараюся тримати вас в курсі всіх змін і всіх подій, які відбуваються на території Польщі. Ну і ви, в свою чергу, також можете залишити свій коментар зі своєю історією будь-якою, чи вона погана, чи вона добра є для того, щоб ми, українці, більше обмінювалися ось такими ось повідомленнями і зі своєї практики. І таким ось чином один одному допомагали. За що і я, напевно, і більшість наших підписників, які дивляться мій канал, будуть вам щиро вдячні за це. Ну, а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.